Наша журналістка поспілкувалася з відомою шеф-кухаркою та суддею проекту «Мастер-шеф» Ольгою Мартиновською. Якого обранця шукає Ольга? Чому Володимир Ярославський до дружби був її ворогом? Та які процедури робить, щоб виглядати ще молодше? Ой, щось так не те відчуваю. Давайте дізнаємося про все це разом. Сьогодні улюбленими місцями в Києві ми прогуляємося з Ольгою Мартиновською. Запашна кава і відверті розмови чекають. Олю, привіт! Привіт! Рада вас бачити. Хочу привітати. Ви знаєте, складається враження з телеекранів, що ви своя. І я впевнена, що це так для всіх глядачів. Чи ніколи не прилітало за таку трушність і простоту образу? Прилітало, знаєш, ще коли тільки починала. Боже мій, з якого села вона, як вона виглядає, як вона говорить. Оля родом з невеличкого села Юр'ївка, що на Миколаївщині. Зізнається, як би дивно не звучало, від більшості рідних односельчан підтримки не відчуває. Вони, знаєш, не пишаються тим, що це з нашого села. Їх зжирає якась заздрість і тільки засудження. Ще, знаєш, там подивляться, там, а губи вколола чи не вколола. Там, да? А що це вона не замужем? Тепер я вже, повертаючись в своє село, я не відчуваю себе своєю. Сьогодні своєю вона відчуває себе саме в столиці. Втім, її любов з Києвом сталась, коли вона повернулася до столиці вже в якості не учасниці, а судді «Мастер-шеф». Тоді ж з'явилися і близькі друзі. І вони показали мені ось цю пейзажну алею. Знаєш, якось так прийняли. Алло, там приїзди, у нас пікнік там. І так я закохалася в це місто і зрозуміла, що це таке моє. Мої. Оля зізнається, якщо кохати, то всією душею. Якщо робити, то докладаючи максимум зусиль. За чашкою кави зітхає. Такий собі комплекс відмінниці був у неї ще з дитинства. Гуляти не ходила, в клуби з подружками теж не ходила, я була заучкою. Тобто в тебе був комплекс відмінниці такий? В кар'єризм він не переріс, як часто буває? Я думаю, що так би сталося, якби свого часу я не потрапила до Франції, де мені трапилась одна прекрасна жіночка. Цю жіночку звати Шанталь. Саме вона прихистила у себе на деякий час Олю, коли дівчина тільки приїхала до Франції. Шанталь. Дуже схожа на Одрі Тату, тільки вже, знаєш, в 50 років. Вона мала бойфренда на 15 років старшу, і вони були трохи такі, знаєш, безалаберні, але в хорошому сенсі. Я до чого веду, що в моїй сім'ї, в будинку, і в школі, і в навчанні все було дуже структуровано, чітко. І тут я потрапляю в середовище, отаке, де можна бути не ідеальним. І я, скуштувавши його, зрозуміла, що в цьому є якийсь такий кайф не відповідати нічиїм там запитам і стандартам. Саме навчившись керувати своїми інтересами, Оля після 3 років шлюбу з маленькою донечкою на руках таки розійшлася з чоловіком. Бо відчула, що нещаслива і некохана. А зараз в твоєму житті є ця справжня любов? Немає. Ти в активному пошуку, як ти кажеш? Я вже не знаю, в якій стадії пройшов мій пошук. Де можна познайомитись і як? Я хотіла тебе запитати. З Олею Мартиновською це може статися на вулиці, на світлофорі. Я, до речі, дуже часто, коли стою на червоному світлі, я обов'язково дивлюсь вліво і вправо, відкриваю вікно. І думаю, а може це зараз якраз буде тут. Водії на дорогах, ви зрозуміли взагалі? На дорогах. Давай складемо теоретично портрет і відправимо його в космос. Я бачу, що ти віриш в такі штуки. Давай, ріст який повинен бути? Давай від 1,80 м. Далі. Його риси обличчя мають бути, знаєш, такі чоловічі, трохи брутальні. Великий лоб. Ніс гарний, очі лупаті. Без цього метросексуалізму, коли, знаєш, там не інтелект показують, а кубики. Звісно, знаєш, найпривабливіше, найсексуальніше в чоловіках – це мозок. Скільки повинен заробляти? Моя розходна частина, скажімо так, в місяць складає десь біля $3000. Відповідно, він має заробляти хоча б в 2 рази більше. Ну, або хоча б так. Критерії вибагливі. Та чи не головний нюанс – стосунки на одну ніч її не цікавлять? Має бути про що займатися сексом. В інакшому випадку краще книжечку почитаю.
чесно, або схожу в баню, де я там попроживаю якісь, знаєш, там відчуття. Поки Жоля живе по-жіночому холостяцьким життям, займається спортом, серфінгом, не забуває і про різні дівчачі процедури. Манікюр, педикюр, косметолог, масаж регулярно, епіляція. Чи робиш ти собі ін'єкції краси? Трошки робила. Які? Гіалурон. Я собі вводила сюди в носогубну складочку, під очі трошки давала і був ботокс в лоб. Недавно зробила бліферопластику, зверху прибрала, мене дуже нависало повіко. Скільки тобі обійшлася ця операція? 1250 євро. Ти в Україні робила? Ні, в Празі. Ти б ще хотіла якісь робити пластичні операції? Я би ще хотіла, якщо чесно, то і низ трошечки якось підтягнути. А от нещодавно Оля відсвяткувала новосілля. Щоправда, квартира не своя, а орендована. Квартира на Володимирській невеличка. Це однокімнатна, так? Так, це однокімнатна, це там 48 квадратів за 500 євро. Плануєш перевозити Віруню в цю квартиру? Так. Допоки Оля працює над новим сезоном «Мастер-шеф», який ви побачите вже цієї осені, її семирічна донечка живе у дідуся з бабусею на Миколаївщині. Щоб забезпечити сім'ю, їй доводиться жертвувати, зокрема, часом з дитиною. Через що ти плачеш? Через іноді надмірну втому. Час від часу накриває, мені стає себе якось шкода, коли просто втомлений і фізично, і морально, і розумієш, немає сил нібито йти далі, щось робити. Але з останніх сил вона встає і робить. І не тільки для себе і донечки, а й для країни. Благодійні вечері, ярмарки для збору коштів на потреби армії, продаж авторської книги для надання допомоги дитячій лікарні «Охматдит». Ми зібрали більше ніж 1,5 мільйона за продаж електронної версії. На сам кінець нашого інтерв'ю ми запропонували Олі пограти у гру «А що ж в телефоні?». Готові до відвертих несподіваних зізнань. Що ти останнє шукала в інтернеті? Матрац шукала та вибирала. І який ти обрала? Самий дорогий, якщо чесно. Як, до речі, в тебе підписаний Володимир Ярославський в телефоні? Ярославський. Так, офіційно? Для кращого друга? Ярославський. Слухай, ну до того, як він став моїм кращим другом, так, він був майже запеклим ворогом, тому що він звільнив мого колишнього чоловіка з роботи тоді, коли я була вагітною. І наша сім'я залишається абсолютно без доходу. І в мене була на нього образа дуже довгий час. Як це переросло в дружбу? І коли я прийшла на «Мастер-шеф» вже суддею, ми з ним так, знаєш, здрасте, да. Я кажу, як ти міг? Він почав виправдовуватись. Вибачався? Так, було. Що на заставці? Це ми з Віруною, це наша там фотосесія ще роки три тому. А все, яке останнє фото в галереї? Я була в косметолога, якраз це робила до-після. Яка Оля сьогодні, ми з вами побачили. А якою вона себе бачить через 5 років? Я однозначно буду щасливою, буду поряд своєю донькою, я буду точно в своїй професії. І мені б, якщо чесно, хотілося б через 5 років бачити себе з 2 дітками. Я б хотіла або Жанусіка, дівчинка Жанна, мені дуже подобається, або хлопчика якогось, Степашку. Але це вже як там, як Бог дасть. І як я буду вдало на світофорах стояти. Кажуть, що в нашому житті все відбувається в потрібний час і в потрібному місці. Однозначно. І я бажаю, щоб цей потрібний час і потрібне місце для тебе настало. Я тобі дуже дякую. Дякую за легке, приємне інтерв'ю.